нагородження 2014 року народження. Категорія «Перші кроки». Перше місце – Панчук Ксенія, Фокіна Каміла, Рильчук Олександра. Вітаємо. Категорія «Д». 9 США. Перше місце посіли Ткачук Ніколь та Чеховська Катерина. Вітаю. Категорія «Д» – спортивні клуби. Перше місце посіла Маклакова Дар'я. Друге місце – Клімішина Софія. Третє – Маклакова Аліса. Дякуємо. У вправі з обручем перше місце Маклакова Дар'я, друге Черговська Катерина. Третє місце – Ткачук Ніколь та Клімішина Софія. Вітаємо. Категорія «Б» США. Перше місце – Жакуліна Кіра та Чистякова Анна. Друге місце – Полюхович Ксенія, Подкопаєва Ксенія. Третє місце – Ягодзінська Даяна. Категорія «Б» – спортивні клуби. Перше місце – Ларіна Анна, друге – Марощак Тетяна, третє – Каленчук Євгенія.
в окремих вправах. Вправа з м'ячем. Перше місце – Жакуліна Кіра. Друге – Чистякова Анна. Третє – Полюхович Ксенія. Перше місце – Полюхович Ксенія, друге – Подкопаєва Ксенія, третє – Годзинська Даяна. Перше місце – Чистякова Аня, друге – Жакуліна Кіра та Подкопаєва Ксенія, третє – Ягодзинська Даяна. Категорія А ДСШ. Перше місце – Шустель Анастасія. Категорія А – спортивні клуби. Перше місце – Вендера Марія, друге – Терлецька Марія. Чим перше місце Вендера Марія, друге Терлецька Марія. У вправі з м'ячем перше місце – Шустель Анастасія. Вітаємо. У вправі з булавами перше місце – Вендера Марія, друге – Терлецька Марія, третя – Шустель Анастасія. Вітаємо. Кращий результат категорія. Категорія «Перші кроки». Кращий результат отримала Панчук Ксенія. Вірність, гідності, гідне зламності, і то ніжності, це сили.
категорія Д. Кращий результат отримає Маклакова Дар'я. Категорія Б. Кращий результат Жакуліна Кіра. Категорії А кращий результат отримає Бендера Марія. Дівчата, для вас турнір завершено. Бажаємо подальших вам успіхів. Парад направо, кроком руш. Оголошується 5-хвилинна перерва.